Міська рада звернеться з апеляцією щодо рішення про недовіру Яценюку, яке суд визнав неправомочним. Хто ініціював таке судове слухання, дивіться далі. Депутатів обурила інформація про те, що суд визнав незаконним рішення міської ради про недовіру Яценюку. Тому фракція «Свободи» звернулася до вищої інстанції, аби там пояснили, чи суддя має право приймати такі рішення. Ми хочемо поставити під сумнів рішення судді Слободяна, яка призупинила наше звернення про недовіру уряду. І ми рахуємо, що ця постанова цієї судді є незаконна. Здивувало депутатів те, що слухання було таємним. І хоча суд відбувався ще 22 січня, ніхто не повідомив. Подали до суду на скасування цього рішення, а жоден депутат міської ради не в курсі, не знає, не залучений, не повідомлений. Поцікавилися депутати, кого обурила недовіра Яценюку і хто подав до суду. Прізвище Лазарів, фізична особа. Депутат минулого скликання міської ради від фронту змін, однопартієць міського голови. Можете історію цієї справи розказати? Ми знаємо, що йому відмовляли спочатку в прийнятті цієї заяви. Ні, я такі речі не тримаю в голові. На запитання по справі начальник юридичного управління міської ради відповідав невпевнено. Мовляв, таких є безліч і особливої уваги не надав саме цій. Я задаю вам запитання, в яких ви кажете, що ви не розбираєтесь, не знаєте, не готові. Ну, ви цілий начальник управління юридичного. Скажіть, будь ласка, подана апеляція? Ні. А чому не подана апеляція? Якщо ви вважаєте, що ви відстоюєте рішення міської ради, міська рада права. Депутати зобов'язали юридичний відділ подати апеляцію щодо цієї справи. Ще одне питання порядку денного стосувалося ТОВ «Вестбуд», якому хотіли списати 4% пайового внеску за те, що фірма відремонтує міжбудинкові проїзди, тротуари і велодоріжки у районі бульвару Героїв Сталінграду. Що департамент підтримує такі рішення, тому що насправді, коли забудовник веде будівництво не на власній території, а на території міста. Тобто місто економить на проектно-кошторисній документації, яку забудовник виконує за свої власні кошти. Проте таке рішення викликало низку запитань у народних обранців. Будівельник хоче за рахунок тих коштів, які є пайовою участю у розвитку інфраструктури, робити якісь потрібні йому речі. Тобто, якщо це якийсь благоустрій, який потрібний місту, то, будь ласка, нехай він заплатить цю пайову участь і місто зробить те, що місту потрібно. Депутати розповіли і про те, що жителі довколишніх будинків скаржилися на цього забудовника. Дуже багато нарікань, дуже багато зауважень було, що підприємство своїми машинами порозбивало все, що можливо. І зараз за наші гроші фактично хоче відремонтувати прилеглі території. Народні обранці вирішили створити комісію, яка повинна вивчити це питання, і вони розглянуть його в майбутньому. Голова фракції «Рідне місто» запропонував внести зміни до регламенту і прийняти рішення, аби керівників садочків і шкіл погоджувала міська рада, яка передбачає 20 стаття закону про освіту. Проте депутати таку ініціативу не підтримали. Відповідно, директори шкіл сьогодні призначені з порушенням закону. Треба привести цю норму у відповідність до чинного законодавства. Звичайно, міський голова хоче одноосібно призначати чи затверджувати директорів шкіл, але насправді це абсолютно неправильно. Є пряма норма закону, якої треба дотримуватись і яку треба приймати. Міський голова не дав повернутися до ще одного рішення, а просто закрив сесію. Обов'язково я буду звертатись в комісію по законності, буду звертатись до міського голови, щоб це рішення не підписувалось і щоб було на наступній сесії мало можливість до нього повернутися. Наступна чергова сесія міської ради запланована на 25 лютого. Олександр Докін, Андрій Дротюк, Чернівецький промінь.